А кот запрошується. Железняк Іван, Тихон Олег. Баранди, стоп, м'яч. За ним готуйся. Гавриленко Микита, Лютіков Микита. Бій за перше місце. Голова, це такі. Богдан, давай. Железняк Іван. Йоті так, що мічі не видержують. За ними готуються. Гавриленко Микита, Лютіков Микита. Бій за перше місце. За ними. Бій за третє місце. Воробйов. Готов! Синий бал! Оружие нужно! 3-1! Победа синего! Поклон! Шевель Юпу, Генчук, бросил кинжал, щит.